Щиро рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ». Середа, 20 квітня, 13:10. І, як завжди, о цій порі розпочинається прямий ефір громадської приймальні. Сьогодні традиційно консультуємо вас на три важливих теми, а потім продовжимо спілкування з депутатами Київської міської ради. О 15:15 до нашої студії завітає депутат Київради Максим Шкуро, депутатська фракція «Солідарність». Жителі Солом'янського району прекрасно знають пана Максима як голову Солом'янської районної державної адміністрації. Але сьогодні ми будемо спілкуватися з ним саме в якості депутата Київради, тобто говорити про округ, а також про роботу його профільної комісії. Пан Максим опікується округу номер 110, а також є членом постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування, засідання якої відбулось якраз вчора, тож ми обов'язково сьогодні будемо ці питання обговорювати. Все це після випуску новин та новин спорту, які будуть о 3-й, а наразі озвучу питання, які будемо висвітлювати до 3-ї години. У другому блоці поради лікаря сьогодні ми розкажемо все про головні болі, їх види, причини та методи лікування. Якість кисломолочних продуктів – такою буде тема третьої частини «Корисні поради». Розпочинаємо ми з юридичної консультації. Сьогодні торкнемося пенсійного забезпечення і розкажемо все про нововведення у порядку нарахування пенсій. Вже за мить. В кінці березня Верховна Рада України повернула порядок нарахування пенсії, який діяв до 1 січня 2016 року. Відтепер, якщо стаж, починаючи від липня 2000 року, становить менше, ніж 60 місяців, за бажанням пенсіонера можна врахувати той стаж, який був до червня 2000 року, незалежно від перерв. Детальніше про зміни нам сьогодні буде розповідати заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у місті Києві пані Світлана Глущенко. Пані Світлано, добрий день. Дуже рада вас стати в нашій студії. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Я хочу одразу нагадати номер телефону прямого ефіру 223-09-71. Прошу, шановні глядачі, ми сьогодні говоримо про пенсійне забезпечення, тож, власне, всі питання з цієї теми ми готові від вас почути. Пані Світлано, давайте ми почнемо. Ми обов'язково про ці зміни поговоримо ще, але почнемо все-таки. Ви були останнього разу у лютому, так, у нашій студії. Які зміни відбулися саме у роботі столичного пенсійного фонду за цей час, прошу? Дякую за запитання. Дійсно, в нашому, як ви назвали, столичному фонді відбулися зміни. З 1 квітня 2016 року наш пенсійний фонд реорганізувався із 10 районних управлінь міста Києва пенсійних фондів. Нас утворилося шляхом об'єднання 3 об'єднаних управління пенсійного фонду. Вони мають такі назви, як Лівобережне об'єднане управління пенсійного фонду. Він включає в себе районні управління Деснянський, Дарницький та Дніпровський. Тобто жителі цих районних управлінь, вони обслуговуються в Лівобережному об'єднаному управлінні. Угу. Правобережне об'єднане управління, воно включає в себе такі районні управління, такі райони, як Голосіївський, Солом'янський і Святошинські райони. І центральний, найбільш потужний наше об'єднання, воно включає в себе три райони, такі як Шевченківський, Подільський, Оболонський та Печерський. Ну і дуже багато надходить запитань від наших мешканців міста Києва. Куди ж їм звертатися з питань пенсійного забезпечення? Так. Хочу всім завдяки вашій передачі повідомити, що територіально пенсійні фонди залишилися в тих же ж приміщеннях. І відділи обслуговування громадян, вони залишилися на тих же ж площадках, де і раніше перебували. Тому, якщо пенсіонер живе в Оболонському районі, то він може звертатися в пенсійний фонд Оболонського району за тією ж старою адресою. Тобто територіально ми не змінилися, назва змінилася назва, але територіально залишилися там само, і пенсіонери можуть спокійно ходити, так скажемо, тими протоптаними дорожками, якими вони ходили в наші громадські приймальні, які працюють щоденно. Так, тільки структурно змінилося? Змінилася, да, структурна організація змінилася. Ми поговоримо про мету саме зміни цієї структури, але у нас вже є телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло, добрый день. Добрый день. У меня к вам два вопроса. Первый вопрос. Скажите, пожалуйста, с мая вот говорят, что будет повышение пенсии. Я работающий пенсионер. Повысят ли мне пенсию? Это первый вопрос. И второй вопрос. Значит, я когда первый раз подавала документы на пенсию, мне не сказали, что если я буду продолжать работать, то желательно сдать документы потом через 2 года до 15 числа.
Я сдала их 17-го. Но прошло 2 года, мне никто ничего не объяснил, я пришла раньше, чем 17 число. И у меня документы на перерасчет не взяли. Но со мной говорили так, как будто бы я враг народа. И сказали прийти только после 17-го. Ну, они объяснили это возможно, тем, что они не успеют пересчитать пенсию. Так, дякую. Будь ласка, не кладіть слухавку. Дякую за запитання. Скажіть, будь ласка, це в столичному фонді з вами так спілкувалися? В Печерському. В Печерському районі, да? Да. Печерському. Так. Я прошу вибачення за своїх співробітників, що з вами нечемно спілкувалися. Дуже прошу вибачення. Обов'язково проведу відповідну роботу із працівниками Печерського пенсійного фонду відносно належного спілкування з нашими відвідувачами. Відносно першого вашого питання щодо проведення перерахунку пенсій в зв'язку з тим, що змінюється розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян з 1 травня. Дійсно, з 1 травня змінюється цей показник, і він буде складати 1130 гривнів. І слідуючий перерахунок, цей показник буде змінюватися з 1 грудня 2016 року. Але стаття 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування говорить про те, що пенсія працюючим пенсіонерам в зв'язку з зміною розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, вона не перераховується. Тому з 1 травня ваша пенсійна виплата не буде підлягати перерахунку. Відносно вашого другого питання, що ви здали документи 17 числа. Перерахунок, ви можете здати документи і 17 числа, і 15, і 14 числа місяця. Якщо ви від останнього перерахунку, коли вам проводився, ви відпрацювали і напрацювали 24 місяця страхового стажу. Якщо у вас відбувся цей факт і у вас є 24 місяці страхового стажу, то ви можете здати документи в будь-який день відповідного місяця. Але якщо ви документи здаєте 15 числа чи до 15 числа, то відповідний перерахунок вам проводиться з 1 числа поточного місяця. Якщо ви перерахунок здаєте, заяву подаєте після 15 числа, то перерахунок проводиться з 1 числа наступного місяця. І в даному моменті, якщо ви після призначення пенсії здали документи там 17-го якогось місяця, вам провели перерахунок і зарахували певну кількість місяців страхового стажу, і ви знову напрацювали 24 місяця, то ви можете подавати заяву в органи пенсійного фонду після того, як у вас ви набудете право на даний перерахунок. Не обов'язково 17-го числа придержуватися цієї дати. Дякую за запитання. Я обов'язково буду відвідувати Печерський район, і після нашої передачі обов'язково з ними поспілкуюся на цю тему. Дякую за дзвінок. Так, вам теж дякую. У нас є ще телефонний дзвінок, очікувано, що у нас буде актуальною ця тема. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло, добрий день. Добрий день. Алло. Так, добрий день, кажіть. Мені нараховували пенсію з січня місяця 2000 року. Угу. Так, говоріть, вам нараховували пенсію січня 2000 року. Можна зараз 60 місяців до 2000 року. Ви в цьому році призначали пенсію в січні 16-го року, так? Да, да. Так. Дякую за запитання. Це якраз це запитання, з якого почався анонс нашої передачі. Да? Дійсно, відновилася норма щодо можливості обчислення пенсій із заробітної плати за будь-які 60 календарних місяців роботи до 1 липня 2000 року. Дана норма з 1 січня до 15 квітня вона не діяла, але зараз в статтю 40 внесені зміни. І дозволяє знову при обчисленні пенсії враховувати заробітну плату не тільки за даними персоніфікованого обліку з 1 липня 2000-го, а і за бажанням пенсіонера подавати заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців до 1 липня 2000-го року. В даному випадку що вам необхідно зробити? Ця норма поширюється і на пенсіонерів, яким пенсія була призначена в січні, в лютому, березні, і ось
півквітня призначалася без заробітної плати за ці 60 календарних місяців. Якщо у вас є на руках ця довідка про заробітну плату, ви можете звернутися в органи пенсійного фонду, подавши заяву і до неї долучивши оцю довідку. Вам буде проведений перерахунок. Але знову ж нагадую так норму, як розказала попередній телеглядачки. Якщо ви заяву подаєте до 15 числа, то перерахунок робиться з 1 числа, але не раніше дати набрання чинності закону. А якщо заяву подаєте вже після 15 квітня, то перерахунок буде проводитися з 1 травня. І ще хочу нагадати, що оця довідка про заробітну плату за 60 місяців, вона враховується в тому випадку, якщо вона підтверджена первинними документами. Якщо первинні документи, на підставі яких складалася ця довідка, зберігаються в організації, і ми можемо вийти і перевірити достовірність її складання. От з приводу ми первинних документів ще обов'язково поговоримо, але у нас є ще дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Я хочу запитати, чи буде мені перерахована пенсія, якщо у мене в травні, якщо вона у мене перевищує мінімальну? Скільки? Пенсія, яка у мене? Так. 2800. Дякую за запитання. Дякуємо. Перерахунку пенсії ваша буде підлягати. Якщо ви відпрацювали, у вас є понаднормовий стаж, то доплата за понаднормовий стаж перераховується від нового показника. До цього вона рахувалася по ваших, так скажем, по вашому розміру пенсії. Рахувалася ця доплата із 1074 гривні, вираховувалась доплата у відсотковому відношенні, а зараз вона буде рахуватися від 1130 гривень. Якщо у вас більше при пенсійній виплаті немає ніяких надбавок, або підвищень, то буде перераховуватися тільки одна складова вашої пенсійної виплати – це надбавка за понаднормовий стаж. Так. І якщо ви не працюєте. Так, дякую. Да. Прошу, ми чекаємо далі дзвінків 223-09-71. Нагадую, що ми сьогодні говоримо про пенсійне забезпечення. Прошу. Так, у нас є телефонний дзвінок, так? Є. Так. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день, ми вас слухаємо. Чи можу я розраховувати на пенсію за чоловіком? Дякую. Дякую. Він останній час працював в облдержадміністрації Закарпаття начальником управління по національним меншинам і міграції. Так, ми зрозуміли запитання. Скажіть, пенсію чоловік отримував за законом про державну службу? Так. Дякую за запитання. Дякуємо. Справа в тому, що пенсія за законом про державну службу з 1 червня 2015 року ніякій категорії громадян не призначалася. Ні пенсія за віком, ні пенсія не по інвалідності, ні пенсія в разі втрати годувальника. З 1 травня 2016 року набирає чинності закон про державну службу, яким врегульоване питання тільки призначення пенсії за віком державних службовців. Тому на пенсію по втраті годувальника за законом про державну службу у вас немає. Але є можливість провести розрахунок, якщо це вам доцільно, про призначення пенсії в разі втрати годувальника за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ця пенсія призначається і дружинам, і чоловікам за умови, що або чоловік, або дружина, в залежності від того, хто помер, має перебували на утриманні чи то чоловіка, чи то жінки. В даному випадку необхідно буде подати довідку до органів соціального захисту, що ви перебували на утриманні чоловіка, або на день смерті разом з ним проживали. І якщо це вам вигідно, провести необхідно попередні розрахунки розміру пенсії. Якщо це вам вигідно, ви подаєте заяву про зміну виду пенсійного забезпечення, і вам буде призначатися пенсія в разі втрати годувальника, вже за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.